Вільна програма, вправи на колоді, різновисоких брусах і опорні стрибки. З цього складається програма жіночої спортивної гімнастики. Та починається все з простого – загально розбиваючих вправ. Підкачуємо пресик, ножки, ручки. Дітки у нас тут вчаться і бігати, пригати, розвиття скорості, гібкості, координації. Тобто, ну, такі взагалі образовательні упражнення. Обравши спортивну гімнастику з маличку, а тренування розпочинаються з дошкільного віку, займатися нею продовжують далеко не всі. Відбувається такий відбір, і дітки самі відсіюються, хто відчуває, що вони не можуть далі вже займатися цим видом спорту, тому що вид спорту, як він вважається одним із найкрасивих, але один із найтяжких. Ті ж, хто зробив вибір на її користь, щодня проводять у спортзалі до 5 годин. Відточують координацію, вміння управляти тілом у повітрі й гнучкість. Такий режим до снаги 9-річній Карині Рідецькій. Тренери прогнозують дівчинці велике майбутнє, та й вона сама не знижує планки. Про що мрієш? Виграти чемпіонат світу. Бронзова призерка України, гімнастка Вікторія Мніця, пригадує, спочатку не виходило сальто на брусах. Розповіла, при його виконанні навіть отримала травму. Зараз же з легкістю демонструє стрибки. Впевнена, тут головне забути про страх і не зупинятися. Треба бути зажатою, старатися, слухати помилки, які говорить тренер, і займатися. За 2 тижні на команду наших гімнасток чекає участь у відкритому турнірі Івано-Франківська зі спортивної гімнастики. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.